Під час нинішнього етапу кампанії з позачергових виборів народних депутатів одним із основних порушень залишається проблема непрозорості фінансування агітаційної діяльності кандидатів. Про це заявила координаторка виборчих та політичних програм громадської мережі «Опора» Ольга Айвазовська. Вона також повідомила, що статус спостерігачів на виборах отримали 163 неурядові організації, при цьому більше половини з них пов'язані із партіями чи політиками. Наші спостерігачі протягом цього періоду, з 1 червня, вже подали 41 повідомлення в поліцію щодо адмінправопорушень, які стосуються виборчого процесу, і понад 100 повідомлень, які стосуються ходу виборів як таких. На жаль, серед основних порушень цього етапу ми можемо стверджувати, що залишається проблема непрозорості фінансування виборчих кампаній, зважаючи на те, що окремі партії вже розпочали агітаційну діяльність, використовуючи логотип політичної партії, слогани, презентуючи кандидатів, які йдуть за списками партії, але тим не менше не маючи в той момент статусу суб'єкту виборчого процесу, що означає, вони не відкрили виборчий фонд, тобто всі проплати, які стосувалися організації цих заходів, подій, концертів, не оплачувались в офіційному порядку. Якщо ці суб'єкти виборчого процесу після реєстрації будуть продовжувати таку діяльність, очевидно, що це закінчиться або штрафами.